Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Вінок стихов наших русинських поетів». У передачі схосновані стихи Івана Бенячовського, Мігаля Града, Сергія Тудовши і других. Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. Іван Бенячовський. Уставай, горі, русине, з колін подиймайся, Русі подкарпатської, сине, за своє змагайся. Шельяки нас не будуть всяко обзивати. Ми, русини, народ Божий, нам ту й газдувати. Землю нашу материнську не дайме скитити. Уставай, горі, русине, своє вборонити. За свободу рутенії ляжеме всім тілом, не дамеся збиткувати ні словом, ні ділом. Ми од віка мирний народ, зичимо всім щастя. Спаси, Боже милостивий, русинов в напасті. Цвіти краю мій родимий на многая літа, жий чистований народе, дуки сього світа. Сергій Тудовши. Гордий їм за своє ім'я, гордий їм за свій народ, за русинське коріння, за русинський славний род. Як би щося не міняло, кого би що не говорив, всього світа буде мало замість рудної земли. Михаїл Чиківдя. О слово родноє, слово материнське, і Прометей заковано в ланци. Забили люди, що поле се русинське, а по хащах давно чужі дворці. Орел не перестав тебе клювати, а се видять наші русини, що в рокаши йдуть тя добивати, усі їх діти, доньки і сини. Засвітить сонце, пропадуть з гур тумани, не загасне шуга божественний огинь. Зажиють твої глибокі рани, пропаде тьма, настане світлий день. Іван Бенячовський. Запалив мися в серцю огінь, як причастя того блаженство, дай ми, Господи, ще один день, обом віру до в'юг совершенство. Я не прошу от Тебе сій світ, сиренчі не є у тому, пожелав йому здравії літ, честь отдати народові свому. Ти прости мені, Отче, гріхи, шом помітькував зліва направо, і скусивим тої суєти, що затьмилання блудом кривавим. Дай мені, Господи, ще один день послужити добром і не грішити. Не гаси в моїм серці огінь, аби міг достойно прожити. Мігаль Град. Я подкарпатський русин був, та й буду, я верховинський род свій не забуду. Холодна в студені мамка породила, не пеленами, платом мня повила. Солодка мамко колись не родила, тогди слізами горькими змила, у дерев'яному кориті колосала, сама голодна, а мене плекала. Це є на небі Бог, навірно він то чує, як подкарпатський мій народ бідує. Ці ангели всі святі не знали, як русини із трудностей вмирали. Саракий мій народ, моя родина, я вірю, прийде радосна година, і доки жити буду, доки можу, усім чим годен, я тобі поможу. Іван Бенячовський. Молюся Богу за народ, файта русинська жий вовік, як звон церковний над горами, як води
подкарпатських рік. Дай сирінчі русинським жонам і русиняточкам малим. Всевишній Боже, поможи нам, народи мой, не будь сліпим. Открий, як днину, свої очі, не спів же тим глибоким сном. В Бишуга більш не було ночі, бо Господь був із русином. Аби Господь нам став защитним і над святу нашу землю, би ми жили собі в мирі, би не ісякла наша кров. Бо кровця наша, вона є вічна, горжуся тим, що я русин. Молитва моя з серця чиста, карпатська земле, я твій син. Михайлград, 2002 рік. Молитва Подкарпатського краю. Зажурилася та й заплакала от тяжкої біди верховина. Обікрали її, обібрали її, і настала над ним гулька днина. Єй, сини мої, соколи мої, нащо йдете у світ вандрувати, як у старі часи наші отці і діди свої руки назад продавати. А русиночки, як косичечки, не минула й вас лиха доля, і здоров'я беруть, і платню не дадуть, на чужині єдна лиш неволя. Ти єдина є пречистая, Сина Божого Мати Марія, пошкодуй уже нас, помолися за нас, видиш, щося з русинами діє. Ви слухали передачу «Вінок русинських стихов» від русинських поетів. Многое літа всім, хто нелем владіє русинським язиком, но ще і составляє стихи, котрі радують серце і душу і обогащають усіх нас.